Ще раз всім доброго дня. СТН «Панорама» на телеканалі «Київ». Програма, яка створена для киян і всіх українців, аби ви розуміли проблеми столиці в контексті нашої держави і цілого світу. Поглянемо на них з висоти пташиного польоту. І нагадуємо вам, що ми працюємо в прямому ефірі, до якого ви теж можете долучатися. Шановні, не зволікайте, усе пишіть нам на Viber, який ви зараз номер бачите на своїх екранах, 067-562-84-35. Пишіть все, що вас цікавить, і питання свої до наших гостей теж ставте, і в прямому ефірі почуєте відповідь. От, а нам, Люда, щоб ти розуміла, вже пишуть у Viber, причому пишуть не просто, а пишуть вже два повідомлення протягом рекламної паузи не дійшло. Одне повідомлення звучить так: «Ведущі ведуть ужасно». Дякуємо вам за нього. І друге повідомлення нам надіслали ось таку фотографію, світлину, прошу її показати, що на вулиці, на перетині вулиці Голосіївської і вулиці Кошового, тільки не Євгена Кошового, а Олега Кошового, відбувся прорив теплопостачання. Зараз я трошечки збільшу, аби вам було видно. Ось, видно зараз, ось з люка іде пара і відбувся прорив теплого водопостачання. Тому, якщо нас дивляться комунальні служби, зверніть на це увагу і вже виїжджайте ремонтувати, аби на вихідних люди не сиділи без опалення і гарячої води. І далі ми продовжимо про талановитого шестикласника Андрія Куделю, який навчається в Київській гімназії. І він, уявіть цього, за 65 днів став переможцем 37 всеукраїнських та міжнародних олімпіад. Його досягнення українського вундеркінда внесли у національний реєстр рекордів потяг до навчання. Андрій мав ще змалку. І можете собі уявити, коли було йому рочок, він вже знав абетку. А ти що? Уявляєш так? Вже знав, не те, що я. А в 4 роки він вільно читав вже книги. І я досі вільно не читаю. Слава, що ти таке говориш? Ну, що він ще вміє цей? Що він ще вміє? Також це скільки йому зараз років? Пише власні книги. Шестикласник. Скільки в шість? Ну, скільки це в шостому класі? Скільки зараз? Я ж не знаю, у мене дітей. Та я не вмію ні читати, ні рахувати. Що ти на мене дивишся? Ти розказуєш про цю, як про цю Куделю? Дорога мама, пані Куделя, відчепіться від дитини, дайте їй нормальне дитинство, дайте їй нормально гратися з іншими дітьми, дайте їй нормально тішитися, не знаю, байдикувати, бешкетувати. Оце заліпили дитину книжками, читанням, написанням, олімпіадами. Скільки ти кажеш там олімпіад у тебе у нього? 37 олімпіад за 65 днів. Мені здається, вже просто можна з глузду дитину нормально з'їхати. Шостий клас, це, якщо я не помиляюся, скільки це? З 6 років це 12 років. Ось мені оператор підказав, бо я не можу порахувати. Дякую. От в кого є оператор. Діти, вони точно знають, скільки їм років. Це тому, що я отак от. А ну ще раз так зроблю. Зато бачите, не вмію читати, але вмію стукати. Я ще вмію, потім покажу вам завтра, обов'язково включайте. Я покажу, як я вмію закидати ногу за голову. Мені самі стало цікаво, тому що ще такого таланту тут в студії я не бачила. А які були? Слава, давай я тобі ще розкажу про маму, тому що ти сказав звинуватив маму цього хлопчика. Тому що вона каже про те, що геніальність – це не 99% наполегливість і праця. Ось так вона зазначає. І тільки можеш собі уявити, що навчання вдома він витрачає всього 1-2 години. А решту часу він самоосвітою займається. Ось такий момент. Зауважимо, я вважаю, Микита, що багато Андрієв дітей примушують робити зайвого, тому ми покликали до нас в гості Микиту Андрієва, голову громадської ради при Міністерстві освіти і науки України. От з'ясуємо, що зайвого примушують робити українських школярів. Доброго дня. Доброго дня. Вітаємо скажіть, вас. Як ви вважаєте, які в школах є зайві предмети? От чого школярам взагалі не потрібно? По-перше, ще до впровадження реформи зараз нової української школи, навантаження на українських школярів було одне з найбільших взагалі в Європі. Я навіть по собі згадую. Від цього вони стають розумнішими? Ну, якщо бачите, у нас є людина, яка виграла стільки олімпіад за 65 днів, напевно так. Але я теж вигравав олімпіади, подивіться на мене, до чого це призвело? Але дійсно є багато предметів, які викладаються в європейських країнах по-іншому, або не викладаються взагалі. Ну, наприклад, такі предмети, як фізична культура, тобто в деяких країнах практикується, що такої дисципліни, як такової, немає. Тобто є гуртки за інтересами, і кожна дитина
дитина може собі обирати, чим вона може займатися, чи легкою атлетикою, чи футболом, чи чимось іншим. Немає обов'язку всіх складати нормативи по бігу на 30 метрів, по там, стрибкам в пісок. І так далі, і так далі. Є частина предметів, які теж можна віднести, на мою думку, на факультативи. Це, наприклад, образотворче мистецтво. Очевидно, що це предмет з тої категорії, яка може даватися комусь, а комусь не даватися. От мені не давалося. Але це так само можна говорити і про математику, якісь точні науки. Комусь набагато простіше робити якісь гуманітарні науки, щось читати, а комусь математика близька. Тут теж можна вимежувати. Я би так не сказав. З цього приводу у нас дуже багато суперечок серед працівників освіти щодо математики і фізики, зокрема. А ви знаєте, що з 20-го року обов'язково є зовнішнє незалежне оцінювання з математики. З приводу чого було багато дискусій. Є дослідження, яке проводилось з приводу того, які країни є більш економічно успішними, і пов'язувалось це з який спектр предметів викладається у закладах вищої освіти, в закладах середньої освіти. І от знайшли кореляцію, що дійсно там, де вивчається більше технічних наук, там рівень економічного розвитку більше. Точиться дискусія, чи ці пов'язані показники чи ні, на мою думку, так. Тому що математика, вона люди формує, вміють рахувати. Да, математика формує логіку, і як би не дивно це не звучало, але математику можна застосувати в будь-якій сфері. Навіть в сфері мистецтва, в сфері медицини. Тобто зараз ми живемо в цифровому суспільстві, суспільстві інформатизації, да? І інформатизація, вона напряму пов'язана з математикою. Тому моя думка, що математика має бути обов'язково, незалежно від галузі, від спрямування школи чи класу. Прекрасно. От ви знаєте, школярі одного зі столичних ліцеїв записали відео і надіслали редактору нашої програми Наталі Дубовик, прекрасному редактору, яка займається створенням цієї програми СТН «Панорама». Вони записали відео, в якому розповідають, що саме їм не подобається в школі. От давайте зараз подивимось. Мені не подобається, що дуже багато задають домашні завдання. Це дуже багато, як по мені. Мені не подобається, що учительниця музики свистить і валять уші після цього. Мені подобається преподавання учителя англійського язика, тому що він несправедливо виставляє оцінки. Мені подобається відношення учителів і ученика. От так, бачите, не подобається, що вчителька музики свистить. Я би тут розділяв як дві окремі проблеми. Це потрібність, непотрібність предметів, а також якість викладання. Іноді, на жаль, дитина не любить предмет не тому, що предмет їй не дається, а тому, що вчитель такий був. Да? І це теж проблема. Якщо продовжувати дискусію взагалі про потрібність або непотрібність предметів, ми можемо довго дискутувати, які не потрібні з тих, що є. Але, на мою думку, є такі ж предмети, які варто було б запровадити, але їх яких ще поки немає. Да. Наприклад. Я кажу, наприклад, це предмет з фінансової грамотності, з правової грамотності і сексуальна освіта. Угу. Тобто я вважаю, що ці три категорії, вони надзвичайно важливі в нашому суспільстві, незалежно від того, яку професію в подальшому має обирати дитина. Ну, слухайте, от, наприклад, вам. Так, от вам скільки зараз років? 25. 25. От вам у школі що розповідали про секс? Якось же розповідали? Так, у нас був, здається, це була програма 9 класу біології. Біології чи ОБЖ? У нас же був предмет біології, такий ОБЖ. ОБЖ було також. Але у нас було це на біології, було присвячено цьому два уроки. Угу. І все. Всього. На цьому все. Тобто розповіли про пестик тичинку, про чечірку і про манюрку. Так. І здали якісь тести на другому уроці, все. На цьому закінчилося. А показували? Не показували. Навіть, я пам'ятаю, ну, така матеріально-технічна база була, що навіть не було манекенів, щоб це показувати. І вчительці вже було стільки років, що показувати просто якось було б знущанням. Напевно. Ніби та вчителька музика, яка свистить. Можливо. Слухайте, а от дивіться, от, наприклад, про такі предмети. Дивіться, в Арменії є такий предмет, який називається народні танці. У нас. Навіть не знаю. Колись була дискусія, пам'ятаю, коли Україна вибрала право приймати Євро-2012 з футболу. Угу. А були дискусії про запровадження такого предмету, як футбол. І це рухала Федерація футболу України тоді. І ми тоді з хлопцями, пам'ятаю, дуже раділи, якщо буде такий предмет. Але все ж таки не ввели. Не ввели. Так, от дивіться, потім у Великобританії це називається лісова школа. Англійських дітей з самого маличку навчають орієнтуватися в лісі. Потрібен такий предмет? Я думаю, що на рівні факультативу, якщо це був би вибірковий предмет, було б дуже корисно в Україні запровадити. Добре, далі. В Ізраїлі кібервойни і дискусії.
для України дуже актуально. Кібербезпеку. Я би навіть це розширив би, якщо фести щось пов'язане з медіаграмотністю, або навіть ОБЖ в тому форматі, яке вона зараз подається. Насправді це важливий предмет. Але подивимось в зміст, там деякі речі, які давно не актуальні. А от про медіаграмотність і кібербезпеку, думаю, корисно було б школярам. Потім Башкірія, шкільне бджолярство. Не можу навіть коментувати. Ну, чому? У нас бджолярство в Україні розвинуто. У нас, може дітей навчати? Можливо, і так. Я знаю, що у нас фінансується державою навчання бджолярів на рівні професійно-технічної освіти. А ось в Німеччині є уроки щастя. Уроки щастя, до речі, це не новизна для України, тому що, наприклад, я можу сказати, що є такий харківський колегіум, це приватний заклад середньої освіти, там уроки щастя є. Там, наскільки мені відомо, я точно не знаю. Але тільки там, якщо говорити про всю Україну. Я знаю, що там є, я не знаю, чи в інших місцях є, але я знаю, що на цьому уроці люди з вчителем, або навіть там це не вчитель, а медіатор, вони спілкуються про смисл життя, про те, як будувати майбутнє, діляться один з одним своїми проблемами. Ну, теж важливо, хто викладає, розумієте? Якщо вчителька, у якої зарплатня 6 тисяч гривень, яка приходить додому, все ненавидить і розповідає дітям, як бути щасливою, то, знаєте, в мене виникає таке протиріччя. Це палка про два кінці. Чи може така людина, яка в особистому житті нещаслива, бути насправді щасливою? Тут, або, знаєте, коли іноді зараз нас проводять тренінги щастя, коли приходить дружина олігарха, вся така з накаченими губами, і розказує всім, як потрібно бути, що таке щастя, і полюби себе. Ну, я з вами погоджуюсь, так само жартують і в вищій школі, що студенти, які навчаються на економіці, питають, а чому ж ти викладаєш економіку, якщо ти такий класний, чому у тебе бізнесу немає? Угу. Тому це в цій ж серії. З вашого власного прикладу, вам всі предмети, які ви вивчали в школі, знадобились? Звичайно, ні. Звичайно, ні, тому що я вам скажу такий приклад. Він про мене, але я думаю, що багато ще хто зрозуміє. Коли я випустився після школи і пішов в заклад вищої освіти, я зрозумів, що я різко, десь в півтори рази менше часу почав приділяти навчанню, тому що в школі наші уроки закінчувалися о 3-4 годині, а в закладі вищої освіти я був вільний вже о 1 годині дня. У нас було більше часу на самоосвіту. Тому що мене, завдяки чому школа була в плюс, це завдяки напрацюванню дисципліни, стресостійкості і витривалості. Оце точно, це плюс. Микито, дуже дякуємо, що ви до нас завітали. Лаконічно, але змістовно ми з вами проговорили. Нагадаю, що голова громадської ради при Міністерстві освіти і науки України Микита Андрієв був в ефірі СТН «Панорама». Мені підказують, що у Viber нам пишуть, Люда, що ми з тобою красавчики. Ось за такі повідомлення ми вам сьогодні ставимо оцінку 12 балів. І ось такі глядачі можуть сміливо нас завтра вмикати о 15:15. Тут ми говоритимемо про курйозне, про веселе, про безглузде, про цікаве і не дуже. Хтось знаходить своє в нашій програмі. Обіцяю, що завтра буде ще гарячіше, ніж сьогодні. Будуть певні політичні і не тільки події відбуватися, про які ми тут в студії поговоримо. А на сьогодні кажемо вам до побачення. Побачимо завтра о 15:15. Чекаємо ж вас.